Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Сьогодні ми поговоримо про ще одного кандидата від Республіканської партії США в контексті майбутніх президентських виборів 2024 року, і мова буде йти про досить таку неординарну особистість, яка завоювала значну підтримку під час перших дебатів, які відбувалися 23 серпня 2023 року, і це, звичайно, Вівек Рамасвамі. Чому я вирішив більш детальніше проговорити його основні позиції в контексті, в першу чергу, України, тому що вони є дуже сумні і негативні для нашої держави. Тому я вирішив це з вами більш детальніше проговорити і зазначити, які загрози містять ось такі думки Рамасвамі. Почнемо з того, що він говорив в контексті допомоги Україні з боку США під час дебатів, тому що там звучало таке питання. Вівек Рамасвамі не бачить російську війну проти України як одну з головних проблем Сполучених Штатів Америки. Він зазначив наступне. Реальність полягає в тому, що сьогодні Україна не є пріоритетом для Сполучених Штатів Америки, заявив Рамасвамі. І він у подальшому зазначив, що готовий перенаправити ті ресурси, які надаються для України з боку США на боротьбу з комуністичним Китаєм. Справжньою загрозою, з якою ми стикаємо сьогодні, є комуністичний Китай. І ми ще далі заганяємо Росію в обійми Китаю. Російсько-китайський військовий альянс є найбільшою загрозою, з якою ми стикаємось. Про це, знову ж таки, зазначив Рамасвамі, але тут потрібно, знову ж таки, до нього задати певне питання, і це, в принципі, зробила ще одна кандидатка від Республіканської партії США Нікі Гелі в контексті того, чому Рамасвамі намагається пояснювати співпрацю Росії і Китаю крізь призму санкцій, які запроваджуються там Сполученими Штатами Америки, країнами цивілізованого світу проти Росії. Рамасвамі ж повинен зрозуміти, що Китай і Росія – це, в принципі, схожі держави за ідеологією, за політичними принципами і за політичним режимом. Що в Китаї авторитарний політичний режим, що у Росії авторитаризм. Те, що в Росії комуністична партія Путіна має назву «Єдина Росія», це абсолютно не означає, що Росія, вона відрізняється від Китаю. Там ті самі принципи, які і в КНР, які, знову таки, намагається затвердити Сі Цзіньпінь своєю третьою каденцією на посаді голови китайської держави. Тому тут це розділяти не потрібно. Рамасвамі, в свою чергу, намагається це розділяти від того, що Сполучені Штати Америки не будуть запроваджувати додаткові санкції, Росія, вона не повернеться до Заходу. Це ж теж потрібно розуміти, що з моменту широкомасштабного вторгнення Росія, вона назавжди буде у клубі ось цих от авторитарно-тоталітарних держав. Але місяць назад Рамасвамі під час розмови ще з одним пропагандистом, який раніше працював на каналі Fox News, а потім був звільнений на прізвище Карлсона, він наголошував, що немає підстав відправляти американських військових захищати чужий кордон. І ця пропозиція, вона ніколи не піднімалась Україною і не розглядалась адміністрацією США. Він розкритикував інших кандидатів від Республіканської партії, позиція яких щодо України, за його словами, не відрізняється від позиції діючої адміністрації Байдена, яка, мовляв, вливає все більше грошей у війну, якій судилось стати новим В'єтнамом чи Іраком. Ми маємо покласти край цій війні, ми можемо покласти край цій війні та почати віддавати перевагу інтересам громадян Сполучених Штатів Америки тут дома. Це знову ж таки оця радикальна мантра республіканців в контексті того, що нам потрібно включитися у внутрішню політику Сполучених Штатів Америки, забути про ці зовнішні проблеми, які існують, оскільки ці зовнішні питання, вони потребують значного фінансування з бюджету США. Рамасвамі сказав, що відповідна позиція коштувала йому підтримки багатьох донорів, бо, на його думку, естеблішмент розглядає це як політкоректну війну. Він запевнив, що якби він був би президентом, то домовився про угоду, за якою Україна в обмін на припинення бойових дій відмовився від частини території на Донбасі та Криму, і далі Україна має взяти зобов'язання ніколи не вступати до Північно-Атлантичного альянсу. На думку Рамасвамі, Путін тоді погодився припинити своє військове партнерство з Китаєм, вивести ядерну зброю з Калінінграду, а російську армію з Куби, Венесуели та Заходу. Можливо, він має на увазі Білорусь. Рамасвамі припустив, що Путін погодився б на такі умови, бо це для нього означало б виграш, а також, на думку Рамасвамі, це було б в інтересах США. Ну, така абсолютно незрозуміла каша відбувається в контексті зовнішньополітичних поглядів Рамасвамі. Як це може вплинути, оці умови, які говорить Рамасвамі, на позицію Путіна, і він може вивести війська там з Куби, вивести ядерну зброю з Калінінграду. А Рамасвамі чомусь тут не пояснює, а що буде з Україною, якщо Україна пішла б на такі поступки, про які говорить Рамасвамі. Він чомусь говорить про припинення з китайським співробітництвом, хоча прекрасно ми розуміємо, що воно ще більше буде розширюватись. Він говорить про виведення там ядерної зброї, про виведення військ з Куби там і інших держав. Рамасвамі питання ж можна задати, а що буде з Україною? Він ж не говорить про це. Тобто можна дійти до висновку, що в принципі Рамасвамі готовий віддати нашу українську державу на поїдання росіянам задля якогось там спокою в Кубі, Венесуелі і в інших державах. Тому це взагалі ще виявляється жахливіша позиція, ніж те, що пропонує колишній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Я маю на увазі, коли він говорив про угоду за 24 години. Тобто і в таких моментах ми можемо бачити ще гіршу позицію. Лякає зовсім друге, що Вівек Рамасвамі, він набирає значну популярність серед республіканців і дуже хочеться побачити опитування після дебатів, але вже говорять про те, що він у подальшому може змістити навіть по рейтингу губернатора штату Флорида Рона Десантіса і стати другим після Дональда Трампа. І це є дуже такі негативні тенденції в контексті перегонів, які відбуваються в Сполучених Штатах Америки щодо майбутнього навіть праймеріс, який має вже стартувати у січні 2024 року. Тобто людина абсолютно не орієнтується в якихось зовнішньополітичних питаннях і говорить, знову ж таки, ось таку кашу, яка у подальшому, якщо уявити, що він стане президентом США, може привести до дуже глобальних негативних наслідків. Тому за цим ми будемо теж досить уважно спостерігати, що ще буде говорити, знову ж таки, Рамасвамі. Але зараз ми, знову ж таки, хочемо побачити опитування, як там, знову ж таки, розподіляються голоси. Тому що з приводу Десантіса я говорив у попередніх відео, що для нього перші дебати, вони були абсолютно провальні. І він не скористався відсутністю Трампа, і його позиції можуть, знову ж таки, похитнутися. Позиція Рамасвамі дуже подобалась представникам від Республіканської партії, і Ми можемо це у подальшому побачити в чергових опитуваннях. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні, хай щастить вам!